Зненацька розрядився телефон і запис відео перервався. І не було часу далі записувати взагалі. Залишилось дограти трішки до того, що можу дотягнутися. Забрали останнє з події. Поки дають забрати останнє. Я забрав. Остання забралася. Завдання не закривають ті, які залишилися. Так як мені втрапити в рейтинг 1000, все одно не вдасться. Не виконую завдання. Дотягну тут до наступної. Нам тут минулі події давали 40 жетонів. Вже дають 20 жетонів. Чому зрізали? Як наче свої власні жетони дають. Як тільки щастить на суперників. Як на підбір. Як завжди, виграти поєдинок. З подібними суперниками. З тими налаштуваннями гри, які є на даний момент. Без посилювачів ловить такі, які я з посилювачами. Незвичайно потрібно. Закрити поєдинками або незвичайними. Як мені тільки на вас щастить. На великому турнірі вудку дають. Не заходив. Незвичайна міфічна в мене вже натягана. Не потрібно. Міфічно. До сих пір суперники грають поєдинки. До сих пір.
Дивно, до сих пір не закриті поєдинки у суперників. Золоті донатні медальки. Перестали давати ці золоті донатні медальки в додаткові події. Навіть на цьому жадібні стали власники гри. Nothing in the groove, I don't need a word, I just need to move. Traded all my dollars for a 4-4 beat. Found out my submission right here in the street. When this 85. Немало так. down my spine, yeah, the darkness doesn't stand a chance. 'Cause the rhythm shifts the frequency of life. За обох тобі потрібно. За одну тобі потрібно. Letting go of everything that pulls me down. Везіння використовує. Везіння не у всіх багато. У мене везіння не дуже багато, а суперник везіння використовує. Перестали давати ці медальки. Їх раніше давали в цій події. Десь тут ця була медалька. Зараз вже і ці медальки перестали давати. Is this what it feels like to be free? Just the electronic pulse and the melody. Nothing left to hide, no more mask to wear. Знову золоті медальки. Midnight like a midnight Над щастить з суперниками. Вудка є в мене. Не забули обміняти? Цю подію не забули обміняти? В мене є 15 золота. Не добре з вами зайшов. Це десь зараз це отрималося. Так. Пам'ятаю, міняв, не було нічого в мене. Вам вирішив показати, нагадати за магазин, якраз зайшов. І ще трохи дрібниць обміняв. Так тяжко даються ті прапора, а обміняти на щось нема. I was walking through the fire until I started floating in the sound. Yeah, I'm floating. Це деякі країни прокинулися тільки і почали грати.
Так можна дограти до living inside a shattered dream. легендарної приманки. I've been carrying ghosts I can't outrun, waiting in the dark for the morning sun. God, my spirit is fraying at the edge, standing way too close to the neon ledge. But then the frequency wraps around my soul, taking the pieces and making Як не вистачає гачків. panic fades, stepping right out of the barricades. I'm trading my tears for Раніше була функція finding my breath, гачків. Гачок вмикаєш walking through the fire. і одночасно ловиш 2 риби. Чому не можна це залишити було? Dreams lifting us off the ground. Обов'язково, що є в грі хороше, це обов'язково повинні прибрати. Девіз цієї гри. Є щось хороше, відразу прибрати це. Every mistake that I left behind is melting away in the state of mind. No stained glass windows, just a laser light, guiding me through the heaviest of nights. This 4/4 beat is my sanctuary, lifting the weight that I used to carry. I don't gotta fight the current anymore, 'cause the frequency wraps around my soul, taking the pieces and making me whole. The rhythm Випустив перше відео дуже пізно, дуже невдало. І це друге відео записую. Взагалі пізно-пізно. us off the ground. Yeah, ethereal dreams lifting us off the ground. І ти з посилювачами будеш. Трофеї 2800. І все одно суперник з посилювачами. The whisper in the face, just a midnight touch of grace. I don't need to be perfect to be free. 432 рівень. ВІП 8 мінімум. This meets the light. Мінімум 8 ВІП. Човник не прокачаний зовсім. You feel the grace. Початковий човник, як в нас був, так і залишається. Зустрічав цього колись. Нормально так. Без посилювачів, без нічого. 100 К плюс. З легкістю так. 3000 плюс трофеїв. А ти з поєдинками що робиш до сих пір? Трофеї наганяєш? Піднімаєш трофеї вище. Завтра гачки легко набивати. Until the baseline. 3000 плюс гачків. Це 12 гачка дають за один поєдинок. За обох. Хто там знає? І рівень відносно невеликий. Staring at the cracks on my bedroom floor. I don't know what I'm running from anymore. Heavy head carrying a pocket full of doubt.
trying to find a way to let the darkness out. God, I've been stumbling through the gray, waiting for the smoke to clear away. But then I step out into the strobe light, feeling the Хто без посилювачів попадає, every mistake. так той заряджений спеціально тягає 100к+. I'm finding my way. Нормально так. Catching Підбір суперників. cry for the pain inside. I was a shadow, but now I'm a spark. Dancing with angels right here in the dark. 7 рівень епічної в мене. Oh, these ethereal Дебело так. dreams in the dark. Навіть тут з легкістю перебиваю. З легкістю епічно тягати це дерево повинно бути прокачане. У мене дерево не прокачане. Знову золоті медальки. Стандарт. I used to think that heaven was so far above. Now I feel it pulsing in this club. No more running blind. Також трофеї наганяю. Past behind. Завтра на гачки. Taking all the broken parts and making me whole. Yeah, I step out into the strobe light, feeling the frequency open my eyes. Every mistake is washing away. I found my cathedral. I'm finding my way. А можливо, гравці правильно роблять. Наганяють на завтра гачки, трофеї. Сьогодні нагнать трофеї, а завтра буде простіше гачки набивати. Логіка в цьому є. Мені нагнати не вдасться по причині у всіх суперників спеціально прокачано. Just these ethereal dreams. I don't need to be perfect. I just need to be in your feet. Давайте золоті медальки мені, чергові золоті медальки. Аватарка така, як наче гравець тільки почав грати в гру. Нуляча. Такий спеціальний обман у Конана. Конан самогон гоне? I was praying to a silent sky, but the music brought me back to life. Ethereal dreams. Епічно попадає на легендарні. Схема гри залишається незмінною. 10 поєдинків програю, 1 поєдинок виграю. Все як загадано. – 168 рівень і невеликий рівень. Нарешті забираю.
А у великому турнірі є спеціально? Скільки там часу взагалі? Багато? Не заходив великий турнір місяця 2 вже. Цікавий гравець. Дуже цікавий гравець попадає. Гадав взагалі буде дуже мало. А у суперника досить великі рекорди такі ще. Часу дивно. Досить так багато у великому турнірі. Без миттєвих можна так один раз витягти, без миттєвих. Дивний суперник попався, дуже дивний. А трофеї нам показували у великому турнірі? Змінюють налаштування гри, то показують в одному місці трофеї, то не показують трофеї. Для чого це постійно все змінювати? Постійно, кожного дня щось змінювати. Ще й в гірший бік. Навіть рекорд зробив. Чому не ловиш? Дивно, не ловиш. Спробувати не виходити з великого. Нічого це не вирішує. Виходь, не виходь. А як це суперзаряд дав такі малі? От суперзаряд який. Без миттєвих. Тяжко у великому. Миттєві завжди потрібні у великому. От потрібна мені та вудка. Зливаю посилювачі. Приманка зникне до кінця локації. І вудка та дарма не потрібна. Була б хоча б спеціальна на весь час. А так спеціально, дуже тимчасово.
суперник такий самовпевнений. Hoping the face would drown them out. Нікнейм такий самовпевнений. Walking alone through the crowded streets. My heavy heart out of time. В той же час Scrolling through не ловив. connecting minds. Чому ти не ловив? Searching for something I just couldn't find. God, I've been tired, fighting the tide. Nowhere to Медальки дуже старі. hide. And the speakers shaking. Корона там була. The frequency cuts through the smoke and the lies. I'm letting go of the pain I've kept in the holy space where the shadows left. Lost in the base, found in the strings, chasing the light. Потрібно частіше заходити у великий турнір. Може тут пограти можна ще? Lost inside these ethereal dreams. Яка в тебе спеціальна буде? 100к? I used to pray with my hands together. Now I'm just Не дуже так рекорди заходять. here in the club. 6-й рівень епічної. Washing the sins of my А рекорди повинні заходити. too high on За 60 and I know right повинно ловитися, а воно не ловиться. as the speakers shaking the violent cries. The frequency cuts through the smoke and the lies. I'm letting go of the pain I've kept in the holy space where the shadows left. Lost in the base, found in the strings, chasing the light. Ну це мені пре. Breaking the walls just to let the grace in. Dancing with God in the neon wind. Yeah, lost inside these ethereal dreams. Запам'ятати час. Може в цей час завжди так у великому турнірі. Breathe out. Can you feel the spirit now? No more hiding. I am exactly where I'm meant to be. Take me to the light. Виклики потрібно забрати. А з великого турніру не можна виходити. Lost in the base, found in the streets, Перше місце дають виграти, коли воно вже не потрібно. found in the streets, chasing the light that the melody brings. Як назло, In the walls just to let the grace, завжди все. dancing with God in the neon wind. Сьогодні буде 11-й КП. I brought my demons Звертаюся до гравців свого клану. Давайте, ethereal. підтягуйте гачки. В нас клан переповнений.
Наразі не хочу нікого видаляти, але буду змушений видаляти. Буду змушений видаляти за мало гачків. Зник десь гравець наш. Де ти зник? Чому ти зник? Hoping the rhythm will leave it behind. Грав і чомусь перестав грати. Надіюся, з тобою все нормально.